у Вашингтоні перезапустили новий формат стратегічного партнерства між Україною та США. Що тепер зміниться і які питання порушували під час зустрічі Клімкіна і Помпео? Дмитро Анопченко спостерігав за цим візитом. Національна безпека, зокрема протидії російській агресії, боротьба з корупцією, економіка та енергетична безпека. Так держсекретар Майк Помпео, вийшовши до преси, сформулював головні теми переговорів, які в цей день вели на різних рівнях. В тому числі тет-а-тет під час його зустрічі з Павлом Клімкіним. Серед політичних заяв і слова про те, що Штати ніколи не визнають окупацію Криму. США ніколи не погодиться зі спробами Росії анексувати Крим. Москва буде відчувати наслідки, поки не виконає повністю Мінські угоди і не поверне контроль над Кримом України. І дуже важлива для Києва заява. Помпео ще раз підтвердив позицію американської адміністрації щодо протидії планам Москви в енергетиці. Ми продовжимо працювати разом, аби зупинити «Північний потік-2», проєкт, який підриває українську економіку і загрожує безпеці, ставить під удар і суверенітет європейських країн, створюючи залежність від російського газу. Переговори, у фіналі яких прозвучали ці заяви, по суті, тривали цілий день, хоч стартували о 8:30 ранку. Два десятки учасників з української сторони, близько 40 з американської. Комісія зі стратегічного партнерства, створена майже десятиліття тому, в останні роки взагалі не збиралася, і тільки зараз їй вдалося отримати друге дихання. Причому тези домовилися заздалегідь не готувати, обговорювати те, що кожен вважає важливим. Від НАТО в нашій спільній заяві дуже чітко написано, що Сполучені Штати підтримують наші євроатлантичні прагнення. І що одного дня Україна буде в НАТО. Чіткіше сказати, вже за визначенням не можна. До ситуації в Азовському морі, де, як сказав міністр, від Росії можна чекати чого завгодно. Це спроба створити новий очаг напруженості. І це спроба перед виборами і після виборів комбінувати мілітарні і немілітарні методи, щоб розгойдувати, звичайно, Україну. У рамках стратегічної комісії тепер створять три групи. До їх складу увійдуть представники центральних органів виконавчої влади двох країн, щоб з усіх проблемних питань контактувати напряму. А засідання домовилися із цього моменту проводити регулярно, два рази на рік. І наступне пройде вже в Києві. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».